У нас вже є історія проведення чесних і прозорих виборів, які були визнані ОБСЄ та нашими західними партнерами як такі, що відповідають найвищим стандартам виборчого процесу. Це була як президентська компанія минулого року, так і парламентська компанія. І сьогоднішні місцеві вибори повинні також бути визнані чесними і прозорими, і для цього в наших силах зробити все задля того, щоб попередня практика як підкупів, так і фальшування виборів була знівельована. Міністерство внутрішніх справ і нова національна поліція України є повністю деполітизовані. Це означає, що для уряду, для МВС, для національної поліції немає жодного значення: ні назва партії, ні політичні гасла і прапори. Вартує тільки одне. Закон і захист прав громадян України щодо обрання народних, точніше місцевих депутатів, і захист прав громадян балотуватися, бути обраним до відповідних місцевих органів влади. Національна поліція і працівники органів внутрішніх справ не служать персоналієм у владі. А служить тільки українському народу. І незалежно від того, хто у владі, є тільки одна система відповідальності: це відповідальність перед українським народом в межах визначених законом. Стандартні порушення виборчого процесу, на жаль, сьогодні далі залишилися реальністю. Основа це підкуп. Підкуп виборців, який є. Одним шляхом фактичної змінивали виявлення українських громадян. І тому завдання органів внутрішніх справ не просто документування цих фактів, а розслідування і доведення до суду, підкреслюю, даних справ. У тому випадку, якщо немає покарання, то тоді й неможливо викорінити підкуп виборців. У нас не так залишилось багато часу до завершення виборчого процесу. Тому фактично зараз органи внутрішніх справ разом з Службою безпеки України і всією правоохоронною системою повинні докласти максимальних зусиль до того, щоб боротися з політичною корупцією. Тому що багато йде розмов про боротьбу з корупцією, а основа корупції в тому числі лежить в політичній корупції, як в місцевих радах, потім. Сьогодні купують голос, а завтра будуть за те, щоб відбити гроші за підкуп виборців, ділити землю комунальні підприємства і розтягувати місцевий бюджет. Тому боротьба з корупцією і з політичною корупцією починається під час виборів. Менше корумпованих політиків прийде до влади, відповідно, менше шансів на корупцію в країні буде. Проте після виборів є ще один дуже важливий етап. І про це я хотів би з вами окремо поговорити. Закон про місцеві вибори змінений, і вперше Україна буде проводити місцеві вибори за непростим виборчим законодавством. Відповідно до цього виборчого законодавства, в першу чергу, Центральна виборча комісія повинна була провести тренування членів ДВК ТВК на предмет виконання цього закону. Тому що там є реальні технічні складнощі в підведенні підрахунку голосів і підведенні підсумків результатів голосування. Але при цьому, при всьому, функція органів внутрішніх справ, і я звертаюся з проханням до міністра і до представників органів внутрішніх справ зустрітися з членами ДВК і ТВК. Прошу перед днем голосування у всіх областях провести відповідні публічні зустрічі і не тільки областях, але й районах. З членами окружних дільничих виборчих комісій, місцевих виборчих комісій, з тим, щоб члени місцевих виборчих комісій чудово усвідомлювали свою відповідальність перед законом за будь-які спроби фальшування виборчого процесу. Окремо просив би також встановити реальний контакт з неурядовими громадськими організаціями. Це означає, що у всіх представників неурядових громадських організацій повинна бути контактна особа у відповідних органах внутрішніх справ, де за прямою лінією можна знайти відповідального працівника органів внутрішніх справ і отримати реальну допомогу з одного боку, а з іншого боку, прореагувати на сигнали будь-яких зловживань чи порушень виборчого процесу. Третє. Нагадаю, що вибори мерів міст. По окремим містам будуть здійснюватися у два тури. Тобто виборчий процес не закінчиться, шановні колеги. 25 жовтня. Нам треба буде далі тримати руку на пульсі і працювати в тому, щоб другий етап виборчого процесу і другий тур виборів мерів міст також пройшов в законному, прозорому і чесному порядку.